Ренат Ахметов та Сергій Льовочкін засвітилися у справі Манафорта. Команда спецпрокурора Мюллера розслідує, що саме пов'язує українських олігархів та керівника передвиборного штабу Трампа, а свого часу ще й політтехнолога Януковича. За даними одного з американських телеканалів, Манафорт міг передати Льовочкіну та Ахметову дані соцопитувань передвиборчого штабу майбутнього американського президента. Тепер Міністерство юстиції США просить команду спецпрокурора з'ясувати, чи причетні українські олігархи до ймовірної змови Росії та команди Трампа під час передвиборної кампанії. Адже маючи тісні зв'язки з Москвою, вони могли передавати в Кремль дані про американські вибори. В прес-службі Сергія Льовочкіна вже заявили, ніякої інформації про президентську кампанію у США він не отримував і до справи Манафорта не причетний. Про інші події у світі дивіться в світовому огляді. Спроба зупинити шатдаун. Палата представників США проголосувала за закон, який дозволив би виділити гроші бюджетним установам і відновити їхню роботу. При цьому в ньому не передбачено коштів на будівництво стіни на кордоні з Мексикою, як того вимагає Дональд Трамп. Та наймовірніше, далі нижньої палати цей закон не піде. Річ у тім, що тепер його має проголосувати Сенат, а більшість там – це республіканці, які підтримують президента. Починаючи з 21 грудня, американські законотворці не можуть схвалити державний бюджет на 2019. Найбільше суперечки саме довкола необхідності виділення грошей на будівництво стіни на кордоні. Через це у США третій тиждень не працюють частина уряду, низка державних установ, музеї тощо, адже не можуть отримати фінансування. Сотні тисяч працівників змушені були піти у відпустку за власний рахунок. Російський слід розхитувати ситуацію у Франції можуть з-за кордону, вважають у французькому уряді. Запідозрили, що рух жовтих жилетів якось пов'язаний з Росією, а тамтешні пропагандисти всіляко заохочують французьких радикалів до насильства. За словами речника французького уряду, найбільше занепокоєння викликає сама подача матеріалів на російських телеканалах. Жовті жилети протестують з середини листопада, зокрема невдоволені високими тарифами та зростанням цін. Не завжди акції мирні. Минулої суботи протестувальники у Парижі знову щепилися з поліцейськими і влаштували бешкет на вулицях французької столиці. Піймали відправника. В Австралії затримали чоловіка, котрий розсилав пакунки з підозрілим порошком до дипломатичних відомств 16 країн. Консульства і посольства у Сіднеї, Канбері та Мельбурні отримали загалом 38 посилок. Всередині, як з'ясували експерти, був азбест – мінерал, який використовують у будівництві чи для виробництва вогнетривких матеріалів. Навіщо чоловік розсилав його дипломатам, невідомо. Тепер йому загрожує до 10 років в'язниці. Звинувачують чоловіка в розсилці небезпечних речовин поштою, що є федеральним злочином. Анна Макаренко, Заман, АТР. Літаки не літають. У 3 великих німецьких аеропортах скасували майже всі рейси через страйк працівників. Це литовища у Штутгарті, Дюссельдорфі та Кьольн-Боні. Виконувати роботу відмовилися переважно ті, хто відповідає за безпеку перевезень пасажирів та вантажів. Через це приблизно 110 тисяч пасажирів не зможуть вилетіти чи прилетіти у пункти призначення вчасно. Страйкарі вимагають, зокрема, щоб роботодавці однаково по всій країні оплачували роботу працівникам, що оглядають пасажирів та вантаж. Це 20 євро за годину. Зараз у різних частинах Німеччини зарплата у персоналу литовищ призначається по-різному. Страйкувати 3 аеропорти будуть до півночі. Ми дуже задоволені тим, як усе відбувається. Страйк ми оголосили завчасно, щоб і авіакомпанії, і пасажири могли внести корективи у свої плани. Усі рейси, окрім кількох, скасовані. Це таке попередження від нас. Нас підтримали працівники, і це чітке послання роботодавцям. Я б хотіла потрапити на відкриття чемпіонату світу з гандболу сьогодні ввечері. Я подумала, що зможу спокійно собі полетіти. А тут таке відбувається. Звісно, я не розумію їх, а вони не можуть зрозуміти нас.